Привіт, футболмани! З вами Віталій Сарана, програма «Футбольний тиждень» і наша творча група підготувала для вас традиційну добірку спортивних новин міста та цікавинок зі світу вінницького футболу. Поїхали! На цьому тижні відбувається вже другий за ліком тур чемпіонату Вінниці з футболу. Розпочинали його 8 вересня на території центрального міського стадіону «Яско» та «Вінниця Молодіжна». Статистично до цього матчу молодіжка підходила з 3 очками в пасиві після того, як обіграла у першому турі «Інтеграл». А «Нафтовики» ж поступилися новачку «Інтер-АТ» і в цьому поєдинку виходили налаштовані тільки на перемогу. Щодо перипетій на полі, то початок першого тайму видався напрочуд рівним, що одна, що інша команда мала свої моменти, які все ж були схожі більше на розвідку, аніж на акцентовану навалу. Та все перевернулося з ніг на голову під кінець першої половини. Молодіжка відверто почала провалюватися в обороні, і в їх ворота один за одним залетіло 4 реалізації. Забивали Коваль, Максименко, Ніщук та Степанюк. Таким чином, на перерву команди пішли за впевненої переваги «Яско» 4-0. В другому таймі знову гра дещо вирівнялася, молодіжка трохи змінила тактику та перелаштувалася в гру з 2 номінальними форвардами. Це дало свої плоди лише під кінець другої 45-ї хвилинки. На 84-й та 90-й хвилині Зорган та Олександр Попенко дещо скоротили рахунок, але Степанюк зробив Яско недосяжним, забивши останній гвіздок до результату, що становився на позначках 5-2 на користь «Нафтовиків». А вже на наступний день гаврищівський «Інтер-Агротех» вдома переграв футбольний клуб «Блохіна» та «Біланова» з впевненим рахунком 3-1. В складі гаврищівців відмітилися Гречанюк одним голом та Гаврищук дублем. В складі ББ єдину реалізацію зробив Бондарєв. Заключною зустрічю другого туру стало протистояння між тими ж таки гравцями «Блохіна-Біланова» та «Інтегралом». Обидва колективи до матчу підходили з нулями на рахунку і з сумними результатами після попередніх ігор. Тому мотивація для перемоги, що в одних, що в інших, була приблизно на однаковому рівні. Варто зазначити також, що до цього поєдинку футбольні колективи підходили в оптимальних складах та кондиціях, чого не було в попередніх зустрічах. Мабуть, якраз по цій причині увесь ігровий час пройшов немов на одному диханні. Практично повністю перший тайм прогримів в жорсткій чоловічій боротьбі, яка більше зосереджувалася в центрі поля, закінчуючись поодинокими ударами по воротах. Та все ж на 34-й хвилині «Блохіна-Біланова» відкрила лік голів і зробив це Загробський. Друга половина чимось повторила сценарій першої, продовжуючи міжособні баталії команди тримали один одну на відстані, та «Інтегралу» все ж вдалося зрівняти цифри на табло завдяки гулюватому ближче до середини другого тайму. Подальші командні потуги жодного з суперників результатів не принесли, і поєдинок закінчився з закономірним рівним рахунком 1-1. Турнірна таблиця виглядає наступним чином. «Інтер-АТ» продовжує очолювати рейтинг. Друге місце після перемоги над молодіжкою захоплює «Яско». Він, мов, вже переміщається на третю стрічку. Далі йдуть вище згадані «Блохіна-Біланова» та «Інтеграл». А цього тижня в місті над Бугом розпочалися також юнацькі баталії серед наймолодшої вікової категорії, тобто серед дітей 2012-2013 років народження. Вони пройшли одразу на декількох футбольних майданчиках міста, і кілька команд спромоглися зіграти аж по 3 гри. Так, «Жуніор 2013 обіграв своїх опонентів з «Гнівані» та з «Балканів» з однаковим рахунком 3-0. Ще один раз футбольна школа зіграла в нічию з підопічними «Темпу» 2-2. Саме «Джуніор» наразі очолює турнірну таблицю. Друге місце з однією перемогою та 2 нічийками бере вище згаданий «Темп 2012. Трійку лідерів замикає в цій категорії «ЗШ-20. У них в пасиві одна перемога та одна нічия.
Продовжимо наш випуск футбольної битви районів. В другому турі на правому березі Дід з онуками обіграв Південний Буг 2-0. Магреб мінімально поступився Хіміку 3-4, а Планета Права розмінялася одиницями з Бревантом, створивши першу сенсацію в цьому сезоні. І за підсумками другого туру турнірна таблиця правого берегу виглядає наступним чином. На лівому березі розпочинали тур Кіпіш та Атлетик. Після 40 хвилин заповзятої та важкої гри підопічні Ігоря Крещенка все ж отримали бажану перемогу з мінімальним перевісом 4-3. Наступний матч відбувся за участі Олімпу та відновленого мініфутбольного колективу Style Video. Розпочинали команди на зустрічних курсах. Розмочили рахунок відеомейкери і кілька хвилин їм навіть вдалося втримати перевагу. Та олімпійці ближче до екватору 20 хвилинки активізувалися та почали більш цікаві комбінаційні дії, що часто густо закінчувались реалізаціями. До перерви підопічні Грішина не лише змогли зрівняти рахунок, але й на 2 голи випередити своїх візаві. Друга половина вже була практично вся під диктовку грецького дому богів. Вражали також їхня зіграність та продуманість кожного пасу. Подібна лідерська риторика не змогла залишитися без реалізації. На кінець гри цифри на табло вже горіли на позначках 6-1. І після цього Олімп є лідером турнірної таблиці лівого берегу. Ну, хороша гра, у нас тут все вийшло. Суперник біжить, старається. В принципі, заслужував, я вважаю, забити чуть більше суперник. Ми виграли по ділу. Ну, не знаю, ми доволі, 2 гри зіграли, 2 виграли. Будемо старатися вийти в пулю. Слідуюча гра у нас зі Спартою, наш прямий конкурент. Будемо боротися. Наступне дербі правоохоронців між поліцією та прокуратурою подарувало бурю позитивних емоцій від якісного футболу та неперевершених вражень від сценарію даної епопеї. Вже на стартових хвилинах полісмени дали непогану заявку на перемогу, заштовхавши буквально за 2 хвилини 2 голи. Але цей дубль став певним каталізатором до вибухових дій прокурорів, які майже одразу відіграли одну реалізацію і продовжували битися за вирівнювання рахунку. Та воно відбулося вже після перерви. Леонід Ондрущук подарував своїм одноклубникам рівні цифри на табло, а Нерегелюк через 10 хвилин вивів їх мінімально вперед. Та за хвилину до закінчення Нароган поставив логічну крапку у цій зарубі, довівши кінцевий результат до нічиєї 3-3. Ну, по-перше, хочу подякувати своїй команді. Сьогодні проявили характер, програючи по ходу матчу 2-0. Вийшли навіть вперед 3-2. Хочу подякувати супернику, дуже сильна команда, була цікава гра. Щодо аналізу самої гри, ну, коротенько можна сказати, що вона дійсно була в рівних силах, проведена двома командами. Десь якийсь відрізок одна команда більше переважала, якийсь відрізок інша, але загалом результат відповідає якості гри і класу гри сьогоднішньої команди. Заключним матчем другого туру стала гра між Спартою та ФК Юнайтед. Варто зазначити, що перший тайм спартанці провели в статусі першого номеру, більшість часу проводячи в атаці. Підопічні Вадима Горбенка ж діяли від захисту, стараючись зловити опонентів на контрвипаді. Тактика перших виявилась більш результативною та успішною. Спочатку Петлінський, потім Цимбровський зробив рахунок на табло 2-0. У другому таймі ж був невеликий проміжок часу, коли Юнайтед спробував реанімувати гру та піджав суперника до їх воріт. Але це результату не дало. Напрочуд, спартанці забили ще 2 голи і закінчили цей поєдинок результативним рахунком 4-0. І після другого туру турнірна таблиця лівого берегу виглядає ось так.